неділю зранку на Красильниково спалахнув приватний особняк. Люди, які виявили небезпечну ситуацію, вчасно зреагували та покликали допомогу. Вогонь охопив перекриття та оздоблення приміщень першого і другого поверхів. Мешканців палаючої оселі не було. Гасили полум'я з чотирьох точок одночасно, і щоб повністю ліквідувати пожежу, знадобилося 3 години. Що спровокувало цю ситуацію, мають ще з'ясувати.